Заборгованість по заробітній платі перед шахтарями державного підприємства «Красноармійськвугілля» повільно, але зменшується. Станом на 24 квітня вона складала більше 60 мільйонів гривень, сьогодні на 10 мільйонів менше. Але все одно повністю не розрахувались навіть за другий зимовий місяць. Поки у нас є заборгованість в пределах 38 мільйонів, за январь там 400 тысяч осталось, ну и за февраль и за март это 38 миллионов. Поэтому эти долги должны погашаться с отгруженной продукции. Поэтому пока этих денег нету, обещают, но пока нету. 12 миллионов уже майской заработной платы должны вот зайти, это дотация. Роман Сиротюк зазначає, що нині усі шахти «Красноармійськвугілля» працюють, але відвантаження готової продукції йде повільно. Здебільшого на Вуглегірську ТЕС. Система до сих пір не налагоджена. У грошах на сьогоднішній день реалізації немає, тому що вони кажуть, що з ними не розраховується ДТЕК. А ДТЕК розповідає, що з ними не розраховується міністерство і так далі, і там потребителі. І все це, поки вони цей клубок розкрутять, а нам від цього не легше. Голова Красноармійського теркому зазначає, що спільно з Мінвуглепромом була розроблена програма з погашення заборгованості гірникам, але гроші під неї ще не виділені. Сьогодні погашення заборгованості по зарплаті намагаються здійснювати усім однаковими частинами, але інколи в першу чергу працівникам підземних спеціальностей. Тим не менш, самі шахтарі та їх сім'ї останні місяці виживають хто як може. Благодаря тому, что я в настоящее время являюсь пенсионером, я получаю пенсию. Конечно, молодым работникам шахты, молодым шахтерам, у которых семьи нет, не получают, они еще не заработали пенсии. Ну вот как выживать? Как получается, так и живем. Там заняли, как-то так крутимся. А что делать? Ждем. Да, семья, ребенок. Ребенку 7 месяцев, а чем его кормить? Голова профспілки шахти «Центральна» розповідає, що гірникам цієї копальні за лютий віддали лише 40% зарплати. За березень – 60%, а за квітень ще взагалі нічого не заплатили. Ну, як представник правкома шахти, телефон у мене по зарплаті красний. Красний, тому що обіцяли к праздникам не дали, обіцяють далі. В п'ятницю було совещання генерального директора, обіцяють к п'ятниці закрити частину апреля, тому що бюджетний вже ж апрель попадає, і закрити февраль місяць. Ну, наскільки це буде факт, дійсно, ми не знаємо. Без розрахункових виплат залишаються навіть ті, хто звільняється з роботи. А таких на шахті «Центральній» останнім часом значно побільшало. Лише минулого тижня 8 співробітників написали відповідні заяви.